Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі Київ. Це програма «Столиця». З вами ведучий Сергій Дойко. Власне, як я і анонсував, будемо сьогодні говорити про День пам'яті і примирення. Власне, цей день сьогодні. Ну і це все буде сьогодні в контексті 70-ї річниці великої перемоги над нацизмом у Європі. Я закликаю всіх долучатися до нашої дискусії, адже є про що поговорити. Власне, дуже багато таких моментів було, власне, і сказано з вуст того ж таки президента України і народних депутатів під час сьогоднішнього урочистого засідання українського парламенту. Були присутні, нагадаю, і ветерани Червоної армії, і УПА, і воїни АТО. Є про що поговорити, адже певні такі питання дискусійними, як мінімум, на сьогодні виглядають. Я із задоволенням представляю гостя нашої студії, з якими все це детально обговоримо. Це Андрій Ніцой, директор Центру стратегічних розробок, кандидат історичних наук. Пан Андрій, доброго вечора. Добрий вечір. Дякую, що завітали. 223-09-71, будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії. Телефон вже працює, ми чекаємо на вашу активну участь. Я не даремно сказав, що от урочисте засідання Верховної Ради. Багато було сказано і президентом України, і народними депутатами. Ми це все з вами поговоримо. Все це, звичайно, було не все, але більшість заяв і коментарів стосувалося нинішньої ситуації, зокрема, на сході України, подальших відносин цивілізованого світу і Європи з Російською Федерацією. Але те, що були присутні сьогодні, власне, на місцях народних депутатів в такому от варіанті і ветерани Червоної армії, і ветерани УПА, і воїни АТО, от так от усі, наскільки дійсно це є свідченням того, що це, ну, День пам'яті, зрозуміло, а от День примирення? Примирення, це один з перших кроків. Так. Така спроба примирення, вона була і в 90-ті роки, і в 2005-2010 роки за президентства Віктора Ющенка. Але такі спроби в умовах, коли проголошувалося і примирення різних історичних пам'ятей в Україні з одного боку, а з іншого боку декларація дружби з Російською Федерацією, небачення в небезпеки з того боку, і це вже після Тузли, я говорю про 2000-ні роки, то вона якраз розривала свідомість людей і не могла мати практичної реалізації, в щось, не могла вилитися в щось конкретне, зрозуміло простому громадянину. Так. Навіщо примирятися? Так. Не було смислу. Зараз, коли з'явився зовнішній ворог уже в повній іпостасі своїй, примирення і формування єдиної історичної пам'яті стоїть питання дуже гостро і актуально, і це вже розуміє, ну, як то кажуть, кожна доярка з Хацапетовки, кожний колгоспник, інженер, архітектор, науковець, всі живуть тим, що ми повинні і політично, так, і історично примиритися один з одним. Ну, історично примиритися до вас вже як до фахівця, до науковця, історично примиритися, мабуть, набагато складніше, ніж політично. Безумовно. З іншого боку, якщо, ну, це в будь-якій, за великим рахунком, ситуації, якщо все більш-менш стабільно і добре, виникають певні такі, знаєте, наносні, як в народі кажуть, питання, там, мовні, наприклад, ви ж пам'ятаєте, скільки це було років актуально в Україні. А коли з'являється зовнішній ворог, коли зовнішня загроза, не лише для України, а й для Європи і світу, то тут, мені здається, просто треба переусвідомити, можливо, багато чого. Як вам здається, от таке гасло, яке було в контексті Катині свого часу сказано, ми пробачаємо і просимо пробачення, воно на сьогодні спрацює, якщо, ну, так висловлюватися? Прошу. Знаєте, гасла, як і гарний виступ президента, ну, теза, сьогоднішній, вони, безумовно, є сигналом. Так, як так. Сигнальна ракета сигналом до атаки, так, або там ще щось. Тобто це сигнал суспільству, що ось вектор. Угу. Влада, чи науковці, чи ще хтось дає цей вектор. А що може бути рушійною силою, так, от те, суть вашого питання, так, так, це якраз погляд в майбутнє. Угу. І тому що для чого нам уроки історії? Для того, щоб не повторювати помилок, використовувати досвід історичний на там, де є прогрес, там, де є рушійна сила якась. Для того, щоб йти вперед. Отже, День пам'яті і примирення в сьогоднішньому форматі, він, на мій погляд, є
з оціма гаслами, про які ви говорите, дуже перспективним з огляду на те, що зараз нас об'єднує не лише ворог. Ворог – це каталізатор процесу, зовнішній ворог. А нас об'єднує бажання жити краще. Ми його називаємо по-різному. Європейським вибором, просто вибором, до нових цивілізаційних цінностей. А як не назви? Ми просто хочемо жити краще. Це, дійсно, так. Це рух вперед, так, до кращого життя. І от цей рух вперед до кращого життя, а у нас краще життя традиційно ще від позаминулого століття асоціюється з західним світом, то тепер от, якщо у нас святкування відбуваються в форматі західного світу, західної цивілізації, яка перемогла фашизм разом з Україною, з Російською Федерацією, з іншими республіками тодішнього Радянського Союзу, тобто ми входимо в новий західний цивілізаційний формат, в тому числі в такому маленькому аспекті, як святкування. І отут уже розрив мозга, який був, даруйте за сленг, у наших громадян, він починає зникати, звужуватися поступово, тому що люди починають розуміти, навіщо їм замість колорадської стрічки мак, навіщо їм примирення ветеранів УПА і колишніх радянських воїнів. От смисл, який в цьому, ну, щоб не як кіт Леопольд, давайте жити дружно, а от смисл, який конкретний, бо українці ж дуже прагматична нація. Ну, це, знаєте, от свого часу дуже багато говорилося, і до цього дня говориться, що треба мати національну ідею, да, оцей дороговказ. Так ідея так само складається з певних отаких от сегментиків, да? Безумовно. От як ви сказали, сенс, цей смисл, правда, який раніше було розмито, який приховувався, який перекручувався, який по-різному доносився. А зараз чим менше буде от різнопоглядів, різнотлумачень того чи іншого сенсу, люди краще це будуть розуміти. Ну, ми то наше покоління і наші діти, ми дещо щось переоцінюємо і переусвідомлюємо, діти наші взагалі сприймають це, ну, як єдиноправильний варіант. А от люди літні, наскільки вони зможуть себе, ну, вибачте на слові, в декотрих моментах навіть переламати? Да, це проблема. Можна було б відмахнутися від неї, мовляв, ідіть так, ну, як вам говорять діти. Ветеран Червоної армії дивиться на ветерана УПА. Але насправді... І уявляє картини певні. Да, я не хочу зараз там вдарятися, як то кажуть, в деталі. Да. Люди, які або дивилися навпаки, один правда? На одного крізь ну, ми приціл ж розуміємо. Так, так. Автомата, звичайно, що їм примиритися важче. І тому, в тому числі, і завдання засобів масової інформації, доносити приклади такого примирення на долі реальних людей. Так. А вони є, і їх дуже багато таких прикладів, це в тому числі. Але ще раз наголошую, уже, ну, все-таки старші люди, вони мусять зрозуміти, що треба йти вперед. І треба а, жити майбутнє. Пробачити, це сила чи слабкість? А коли у тебе є мета попереду, то, а, безумовно, це сила. Ну, це біблійна істина, тому тут... Ну, я вас запитав просто так. Тому, звичайно, що для літніх людей правильно. І підхід релігійний може бути, і підхід моральний, етичний. Тобто різні підходи, але всі вони, я б фокусував би їх на майбутньому. Майбутньому і для себе, скільки б тобі років не було, чи 60, чи 90, і для своїх внуків, дітей і правнуків. Тому що там попереду в процесі примирення, який пройшов цивілізований світ, включаючи колишню нацистську Німеччину, так, так, ту ж саму мілітаристську імператорську Японію, яка здійснювала геноцид навіть більше, ніж нацистська Німеччина з Гітлером з її. Але тим не менше, вони пішли стали на цей шлях, і ви не досягли таких успіхів, про які ми можемо тільки мріяти. Логічно. Послухаємо глядача, далі продовжимо. Прошу, будь ласка. Слава Україні. Героям слава. Прошу. Григорій, село Ходосівка, 60 років. Можете мені сказати, чим окупація України силами Вермахту трьохрічна була гірша за 300-річну окупацію країни, яка навіть назву нашу украла. А ще одне питання таке до вас. Чому в 70-80-ті роки люди казали дві речі? Перше, вони говорили, якби не війна, то в Радянському Союзі ми б і досі їздили на волах. А друге, українці казали, що якби німець не повівся так жорстоко із нами,
то ми б ніколи б не пішли воювати проти його, захищати Сталіна і окупанта Росії. Слава Україні! Дякуємо дуже вам за запитання. Прошу, пан Андрій. Зразу декілька питань. Перше, чим відрізнялася окупація з боку нацистської Німеччини? Чим вона відрізнялася від тої окупації, про яку Добродій сказав, маючи на увазі російський царизм? Спочатку Московське царство, а тоді Російську імперію. Вона якраз от тим і відрізнялася, що ви, шановний, абсолютно вірно підмітили, що вони вкрали нашу назву. Німці прийшли як окупанти спочатку, а окупувавши, перетворилися на відвертих ворогів. Вони почали репресії, вони почали дискримінацію громадян за етнічною ознакою, вони вивозили, поводили себе як окупанти класичні. І вони перетворилися на ворога. А московські війська, московські попи, московська інтелігенції тоді у них ще не було, це українці дали там цей прошарок, але вони приходили як православні брати. І цей міф православного братства, яким прикривалися окупанти, він майже не спрацьовував тоді, тому що в Московській церкві був розкол тоді, вони там і хрестилися замість трьома перстами, двома і так далі. Тобто тоді ще сучасники себе не ототожнювали з московитами, це були ще хоч і християни, але не зовсім правильні з точки зору українців. Але вони прикривалися тим, що ми хочемо такими стати. Ну і безумовно вони давали якийсь захист від одвічних ворогів. Тобто вони були вовком в овечій шкурі. А гітлерівці не були такими вовками, і тому от в цьому якраз і в багатьох інших аспектах є різниця. Пан Андрій, у нас наступний глядач. Прошу, будь ласка, говоріть. Щиро вітаю. Вітаємо вас. Прошу, будь ласка. Мене цікавить думка експерта щодо того, чи дійсно ви вважаєте, що оскільки друга угода щодо капітуляції фашистської Німеччини була не тільки потрібно враховувати середньоєвропейський час, але й середньоукраїнський, тобто по Києву орієнтуватись. Якщо по Києву орієнтуватись, то в Києві було десь 24 години з копійками, але вже 9 травня. Це перше. Друге, чи вважаєте ви за потрібне, щоб от думка є осудження, що Росія не має права диктувати, показувати свою зброю, паради проводити? Можливо, вона має, тому що є поговорка, переможців не судять, вона також, як і Україна, є переможцями. І якщо б вони не показували в тому числі свою міць ядерну, то б її давно розчленували. Це друге. І третє, заключне, дуже коротко. От неоднозначно сприймається українській історії мак, конопля, оце чорні поєднання кольорів. Як ви вважаєте, от я пригадую, коли дивлюся на це, оцю хвилю такого так званого патріотизму, не бачу у Франції, щоб ходили з червоно-чорними мапами і таке інше, і в інших європейських країнах. Можливо, потрібно додати якогось туди більше світлого, там білого чуть-чуть додати, щоб воно якось таким чином було. І пригадую одразу відому... Ми дякуємо. Вибачайте, будь ласка, бо ми зараз починаємо вже втрачати дещо лінію. По три не треба. Давайте так, одне, два запитання. Почну з капітуляції, потім щодо переможці, не переможці. Знаєте, я вам скажу так, якби отаких от заяв там з боку Російської Федерації не звучало, мовляв, там українці, якби не вони, то нічого б там і не сталося, ми б це теж би, в принципі, сприймали, можливо, би по-іншому, да? Але, як це по-іншому? І щодо от, конопля, ви ще, знаєте, немає згадайте... Немає значення хронологія подій, тому що для історії дні – це мить, яка є швидше символічною. Тому ваше перше питання я поєднав би з третім питанням про символи. Абсолютно вірно. У нас з'явився і новий символ – це укроп. Тому я вважаю, що постійне новаторство в таких символічних речах, яке породжується часом, обставинами, якимись винаходами народними,
вони дуже прогресивні і правильні, тому що це народна думка, це не придумана в кабінеті міністрів чи не оголошений тендер на кращу ідею адміністрацію президента, а це самі люди придумують, от воно входить в життя. Тому от перше і третє питання я би сказав би таким чином. А от щодо другого питання, звичайно, ви маєте рацію, коли говорите, що Росія має право на військовий парад, так і як і будь-яка інша країна. Так. От в цьому якраз і відрізняється східна цивілізація і західна цивілізація. Тому що західний світ, європейські цінності, які в євроатлантичному вимірі слід розглядати, вони живуть не тільки мілітаристським напрямком, не тільки танками, ракетами. Вони у них є, але і коли треба, їх демонструють світу, демонструють ворогу. І такі демонстрації проходять навіть останні німи роками. Але вони живуть іншим життям. Вони живуть оце примирення і пам'ять для них це свічка, це хвилина мовчання, це повага до павших, це зберігання пам'ятників, це переслідування вандалів, які псують ці пам'ятники у себе в країнах. Тобто ось для них що є, а не тільки паради. А східна традиція – це, звичайно, брязкання зброєю, ну, з усіма наслідками. Так, тільки так, парадами ти ні економіку, ні свідомість громадян не виховуєш. Тому що, ну, всі ми бачимо, для Росії День перемоги, в тому розумінні, як вони собі уявляють, це пропаганда війни. Вони своїх громадян готують до того, що ми перемогли німців, ми переможемо і американців. Ну, тобто вони підштовхують до війни. Для них війна в Україні не просто війна з Америкою, це перші кроки до відновлення імперії і в свідомості, і в географії. Ми слухаємо наступного глядача. Прошу, будь ласка, говоріть. Доброго дня. Доброго. Дуже дякуємо за цю передачу. Але, знаєте, мені здається, що важливо було б зробити не тільки такі передачі, коли сидять люди і дискутують, розмовляють. Наприклад, візьмемо засіб транспорту метро. Якби замість картини Анатолія Тартаковського були якісь фотографії, такі міні-виставки, документів, коли їдуть люди на роботу, так, великі маси, і пенсіонери, і молодь. І коли документи, розумієте, це не дуже важко людей, які пережили війну, були молодими, зараз перенастроїти їх на ці, ну, на цей же червоний мак, то була їх молодість. А от документи, це надзвичайно діє, коли ти бачиш ці фотографії і документи, і ще дуже важливо говорити про тих українців, які дуже багато дали не тільки Україні, але і світові, винахідники, вчені, ну, дуже багато. Про це треба показувати, не тільки казати. Розумієте, от сидять, наприклад, ведучі і сидять запрошені спеціалісти, але треба показувати, тому що краще все-таки побачити один-два рази. Ми, знаєте, щодо побачити один-два рази, це набагато краще, тут немає навіть сумніву, але в нас формат просто такий, розумієте, є сюжети, є щодо метро, ну, я б із задоволенням, звичайно, на будь-якій станції міг би вийти і з документами провести будь-яку передачу, але в нас такий формат, в нас формат дискусійний. А щодо показувати, ну, тут абсолютно треба на усіх рівнях працювати в цьому напрямку, і музеї, і виставки мають бути, і в більш публічних, можливо, місцях, в місцях, де людей набагато більше, і на вулицях, і на центральних, і на нецентральних. Я думаю, було би тільки краще від цього, щоб люди бачили дійсно документи і могли би подивитися, не просто послухати і почути, да, і ще й повірити чи не повірити, а переконатися, що, власне, так воно і було. Що скажете, пане Андрію? Ви знаєте, як історик, я повинен був би підтримати і вас, і шановну глядачку, так, але як громадянин я не погоджуся з цим. Так. Тому що, на мій погляд, пропаганда от таких речей з минулого, вона повинна бути, але вона повинна бути на рівні просвітництва. Ну, це треба ж не нав'язливо робити, звичайно. А от пропагувати в той спосіб, про який добродійка говорить, так, треба якраз інші
інші речі, гуманізм, любов один до одного, любов до дітей, до природи, екологічна тематика. Так. Тобто треба, на мій погляд, пропагувати те, що йде в майбутнє, а не в минуле. Те, що створює навколо нас ауру гуманізму. А історичні, хто перший напав, чому Гітлер на 2 тижні випередив Сталіна і так далі, це вже повинні займатися школи, університети, просвітництво, ну, звичайно, засоби масової інформації на рівні документалістики. Знати це все треба, ви абсолютно тут праві, і наша глядачка права, але от дивіться, чому я вас уважно слухаю і навіть нічого тут і не додаю, хоча, в принципі, за великим рахунком можу. Бо я не маю абсолютно морального права там розмірковувати, хто там перший напав чи хто другий. Я новітню історію знаю України незалежно і прекрасно. А ті часи це, по-перше, треба знати, а треба знати бути очевидцем, як мінімум, да? Задля того, щоб розмірковувати, мати моральне право. А з іншого боку, різні є підходи, звичайно, і тому це дуже-дуже... Знаєте, делікатний такий момент. В тому тут і річ, що делікатний. Так, і тому ви праві. Якщо залазити туди дуже надто глибоко, то там, скоріше, буде більше конфліктних моментів, правда? Можна знайти правду, але не знайти примирення. Отак. Ось в чому річ. Оце тому так. Я кажу, треба об'єднує людей майбутнє, різних так. поглядів, політичних, історичного досвіду. Якраз майбутнє. Майбутнє це так. цінності ті, які він після себе залишить, досягнувши їх, а не досягнувши цих цінностей, він, звичайно, живе минулим. Тому от якраз ви, шановна, сказали про мак, що це, мовляв, новий символ, який важко зрозуміти нашим ветеранам. Та наші ветерани до минулого року чи до позаминулого не знали, що таке георгіївська стрічка. Тому що її пропаганду Путін і Янукович почали буквально останні роки. А до того часу вона в обіході в такому аж не була. Да, вона була на орденах, певних медалях, але в обіході вона не була. Тобто це був спосіб нав'язування своїх імперських цінностей, тому що в 1769 році Катерина II Німкеня, яка була російською імператрицею, придумала з науковцями німецькими цю стрічку як символ загарбництва, успішного загарбництва, загарбництва російськими військами. Менше і менше в нас часу. Є ще глядач на зв'язку. Прошу, будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Спочатку я насчет символу. То ли питання буде, то ли розшифровка, а потім буде ще й питання одне. Це тако. Георгіївська стрічка, що зараз її обсуждають очень. Так. І недовольні багато хто з наших українських типа патріотів. Це лента Святого Георгія. По-другому, вона ж читається символ победи російського оружия. Мак – это символ наркоманов. Ну, а укроп я промолчу, бо тут одна непристойность. Шановні, давайте, а от не зникайте. От ви зараз це сказали. Дякуємо вам дуже за те, що ви, ну, наркоманів, знаєте, якщо я його собі повісив, то, повірте, я до тієї категорії публіки, яку ви згадали, ну, ви знаєте, не те, що відношення і стосунку немає, аж абсолютного. Ви краще скажіть от нам, як на вашу думку, от, що таке європейські цінності? Чи правильно ми рухаємося? Чи правильно ми розвиваємося? Давайте дійсно от про це будемо говорити. Ну, знову от ми починаємо, знаєте, символ наркоманів чи не наркоманів. Ви знаєте, якось так трошки аж звучить. Ну, не знаю навіть, що вам сказати. Прошу, продовжуйте, будь ласка. А питання буде таке. Прошу. Це насчет національного примирення. Давайте. Ніхто не має нічого проти усіх вояків УПА, які сиділи там по Криївках і стріляли спочатку у немців йому спину. Потім уже, коли в 44-му наступала совєтська армія, в їх стріляли за Україну. За їх ніхто нічого не говорить. Да, вони виступали за Україну, за незалежність, без Германії, без Совєтського Союзу, в першу чергу без комуністів. Але хай шановний професор відповість на таке. З кого складалися зондеркоманди? Бранденбург 800, Нафтігаль, а потім ще й дивізія СС Галіцієн була така знаменита. Ось хотілося б отримати відповідь на це питання. Дякуємо дуже. Прошу, будь ласка, пане Андрію. Згадані вами
зондеркоманди або військові формування, які складалися з добровольців, в тому числі українського походження, оскільки вони йшли на захист своєї землі від на боці одного окупанта проти іншого окупанта. Це трагедія без державних націй. І робити з цього фетиш і з ним далі жити просто важко. Тому треба оці гірі історичні скинути з себе. І дивитися в майбутнє, позбутися них. Тому що навіть спосіб мислення, що от українські партизани стріляли німцям в спину, тоді радянським в спину. І знаєте, от слово сказане, і таке враження, що а тільки крім спини вони нікуди і не влучали. От. Хоча це була одна із найбоєздатніших армій, а із партизанських це була найбоєздатніша партизанська армія світу. От. І тільки в спину, ну, знаєте, воно звучить якось не дуже солідно. А совєтські партизани, значить, тільки стріляли якби в обличчя. Не можна так говорити. От якраз це шлях не до примирення, даруйте вже, а до якоїсь продовження конфронтації. І ті стріляли. І часто один в одного. Так от, цьому треба покласти край. Уявіть собі, 70 років минуло від подолання фашистської нацистської Німеччини, а ми досі жуємо цю історичну жвачку, яку нам КГБ свого часу підкинула на блюдечку. Скільки ж можна ув'язати в міфах минулого, замість того, щоб думати, а як забезпечити Андрій, соціальне забезпечення цим офіцерам? Зараз у нас така непроста, м'яко кажучи, непроста ситуація на Сході. Буде зустрічатися і Меркель з Путіним, і генсек ООН зустрічався сьогодні з президентом України і далі поїде до Москви. Є інформація про те, що Путін готовий ніби залишити Донбас Україні в обмін на Крим. Є інша інформація, що, мовляв, ніхто не буде цей Донбас відновлювати з боку Кремля, звичайно, бо він їм не потрібен, але Путін постійно буде тримати оцю, от, знаєте, напругу, щоб Україна не могла нормально так от дихати, так от, ну, розправивши, як то кажуть, плечі. Ні з чим сперечатися не збираюсь, але для мене, наприклад, да, і для тих людей, з якими я спілкуюсь, ну, це питання сьогодні номер раз. Правильно. Я, звичайно, при всій величезній повазі, але це так було давно, ну, не бачила людина певних подій. Не настільки, можливо, глибоко знає певні моменти. Ну, невже от вона має 100% моральне право розмірковувати, хто там був винний 70 років тому, а хто ні? Прошу, будь ласка, пане. Знаєте, я належу так, до, це було давно, до категорії людей, які вважають, що ну, нам не вистачає двох речей так. В історичному плані. Так. Це популярної історії, цікавої історії так. Для дітей, для здорових, для дорослих, але саме цікавої, інтригуючої, даруйте, такої голівудської історії, яку б правдивою, безумовно, яка би ну, формувала такі наші українські меми в головах у людей, щоб вони мислили українськими категоріями, а не категоріями сусідньої держави чи там того ж Голівуда, бо я вже його згадав. Так, так, тобто такої популяризації історії не вистачає. Це перша проблема. І друге, це те, про що ви сказали. У нас стільки проблем зараз, що нам просто ну, треба жити майбутнє, а не коперсатися в минулому, яким би воно не було. Тому що ну, мій дід загинув на фінській війні, коли, куди його послали загарбати Фінляндію. Він там і спочив. Другий дід воював. Але ну, от ми не пам'ятаємо, щоб він взагалі щось розказував особливе про війну. Воювали. Хоча був очевидцем, знав да. Це все і багато, ну, від першої особи, скажімо моїх так. ровесників, згадуючи своїх дідів, вони також або якісь розказували, для, як для дітей, історії легенькі такі. От ми там фріцам врізали. А от по суті, знаєте, таких всіх речей справжніх про війну, вони оберігали дитячі голови. Тому що це дуже така штука, як я
розумію, і ми це тепер бачимо на своїй землі. Вже ми, якби сучасники бойових дій з усіма звірствами російських окупантів і місцевої бандоти, то от цим треба жити. І треба думати про те, як іти на примирення з тою частиною населення нашої території, яке пішло на референдум, безвідповідально голосуючи, яке махало російськими прапорами, кричали «Путін, прийди!». Зараз вони потікали, вони, частина з них живе у Львові, частина в Києві, частина десь ще розсіялася, частина втекла в Росію і там поневіряється по неопалюваним гуртожиткам, а частина продовжує на блокпостах в так званих ДНР, ЛНР воювати з нашими хлопцями. Тому оце треба зосередитися на цьому. А примирення, взяти досвід історичний, який є у Франції, в Іспанії, в Німеччині, де антифашисти з нацистами теж ж якось примірялися. Ну, і це був непростий період. І Конрад Аденауер, канцлер нової поствоєнної Німеччини, він докладав величезних зусиль для того, щоб саме тезу про примирення вбивати в прямому смислі. Пане Андрію, у нас 3 хвилини до закінчення нашої програми. Є ще дзвіночок, послухаємо запитання або думку. Прошу, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Я не буду копирсатися в минулому, як сказав ваш шановний гість. І я хочу одразу попередити, я не є етнічною українкою, щоб ви зрозуміли, що мої подальші слова, я не сприймаю це як образу моєї національної гідності. Так. Але яке у мене може примирення бути з сусідкою, наприклад, моїх дітей, яка народилася в Росії, десь 50 років прожила в Україні, так, сидить на лавочці під під'їздом і розповідає своїм сусідкам-українкам, які хороші росіяни, які вони чесні, які вони розумні і які погані, ліниві, хитрі і взагалі доброго слова не варті українці. А сидить можу... тут? А сидить вона тут, да, і розповідає? Тут розповідає. При всій повазі до всіх, я ж не знаю цю людину, ну як повазі, тут відносний момент. А от запитати, так а чого ж тоді ти тут сидиш тоді і розповідаєш? Лікарі закріпували, ну і вона тут звикла, але там що значить, все звикла? Добре, тут все погано. Що значить звикла? Знаєте, прошу коментуйте, будь ласка. Тут особливо що коментувати? Я говорив тут немає якраз що коментувати, звичайно, про те, що це є проблемою. Проблема те, що мешканці, що в звільненому Донбасі, в прифронтовій зоні, що на території тимчасово окупованій, вони часто густо, і ми це бачимо по телебаченню, вони говорять, а я не знаю, хто стріляє. Тобто людина відмовляється дивитися в очі реаліям. Вона не хоче і не може своїх сусідських пацанов, які взяли в руки автомати і почали проти України воювати, вона не хоче їх називати бандитами, терористами, ворогами. Вона уникає відповідей. Там і ті стріляють. Ми ж то прекрасно розуміємо, як хто стріляє. Шановні, да яка різниця, хто там ті переті? Ми на своїй території. Це наша територія. Це територія держави Україна. Ми ж не ліземо туди, да, там десь під Ростов чи кудись там іще. Вони прийшли до нас, не ми до них. І от нам, і коли от люди людьми, починають, які... а от вони такі раз такі є, да? Ми, наша армія, такі раз такі є. Ну це, знаєте, все одно, як мені дружина в моєму там будинку, да, в квартирі буде розповідати, що я там такі, якісь ти не такі. Дружину, да, треба поважати. Ну, дружина є дружина, да, це інше аспект. Слухати. Так от, нам з цими людьми жити далі. От при всій повазі... Такий висновок, да, бо часу вже немає. Ось де проблема. Нам треба працювати не тільки з росіянами, які живуть в Росії, а нам треба з українцями, які це живуть так, в Україні, це так, працювати. Дякую, пане Андрій, за цікаву бесіду. Дякую за активність всім нашим глядачам. Андрій Ніцой, директор Центру стратегічних розробок, кандидат історичних наук, був гостем передачі «Столиця». Зараз невеличка пауза, і потім ми знову повертаємося і продовжуємо обговорювати День пам'яті і примирення. Будьте з нами, долучайтеся до дискусії з будь-якими тезами, з будь-якими запитаннями. Невеличка пауза, і ми продовжимо.